На хлібі і воді політв'язня Володимира Балуха з 4 квітня утримують у штрафному ізоляторі колонії у російському Торжку. Там українець перебуватиме до 19 квітня. Про це сестрі Володимира Надії повідомили у адміністрації колонії, повідомляє Кримська правозахисна група. У штрафному ізоляторі в'язнів тримають у суворих умовах, буквально на хлібі і воді. Їм також заборонені посилки і побачення. Їжу і речі цього понеділка намагалася передати Балуху його сестра. Українець з кінця березня перебуває у колонії у Тверській області. У лютому цього року політв'язня вивезли з окупованого Криму. Володимира Балуха за його проукраїнську позицію окупаційна влада півострова переслідує з 2014 року. У грудні 16-го його затримали, звинуватили у нібито незаконному зберіганні боєприпасів. Потім у нібито дезорганізації роботи СІЗО і застосуванні сили проти представника влади. По сукупності так званих справ Володимира Балуха засудили на майже 5 років неволі.